Шановне панство! Сьогодні я на рідному балконі і буду розказувати вам про місце, про яке мало хто знає. Це буде літо, це буде Австрія і це льодяна печера біля Зальцбурга. Буде дуже цікаво і дуже гарно. Давайте смотреть. Привіт, хлопчики і дівчатки. Ми зараз у Верфені. Це таке поселення. Тут як льодяна печера. Тобто там 0 градусів. Влітку, взимку там завжди 0 градусів, бо там лід. Я так розумію, що вона десь там знаходиться. Можливо, там. Тут ще є замочок. Зараз ми пройдемо замочок, я вам покажу. Так, вон замочок. Річка. Ну, я думаю, що це Зальцах. Це та сама річка, яка тече в Зальцбурзі. От. Ми просто приїхали в це поселення Верфен. І австрійці нас побачили і вже включили сирени гражданської оборони. Моей женой она кормили толпу. Автобус коштує 7,50. Це просто обдираловка. Тому що в автобусі немає, або не працює кондиціонер. В поїзді ми їхали, теж не було кондиціонера. On the left side, you see the castle of Hohenwürfen, der built 1070. €33 коштує печера разом з канатною дорогою. На вході перевіряють ковід-сертифікати. На сайті в них ніде не написано про те, що нужен ковід-тест. У мене немає ковід-тесту. Ми відправляємо на фотошоп Машин тест. Туди спеціально обучений чоловік в общагі впечатує моє ім'я. В вході в печеру будуть перевіряти тест. Тут, коротше, на вході теж перевіряють тест, але його легко обійти. І зараз ми десь будемо 1,5 години фігачити на гору. Горить будиночок, бачите? І ми зараз туди маємо за годину-півтори дійти. Можна піти по тунельчику, ось такий чудо-тунель, можна піти рядом з тунельчиком. Ми плануємо зараз піти по тунелю, тому що тут дуже прохладно. Ось тут написано Еріка Штолен Глюк Ауф. В общем, обіцяють глюки. Так, ми не поїхали на кейблкарі. Мчить. І тепер ми йдемо по такій альпійській стежці. Місцями стежечка так небезпечна. Печера, куди ми йдемо, німецькою мовою називається Eisriesenwald, що в перекладі означає печера льодяних велетнів. Льодяних велетнів там нема, але там є слон, ви згодом це побачите. Льодяна печера в Верфені є найдовшою льодяною печерою в світі, так принаймні стверджують австрійці. Вона має 42 кілометри довжини. Наскільки я знаю, для печер це невелика довжина, але очевидно для льодяних печер це велика. Та й льодяною ця печера є тільки перший кілометр. Далі це звичайна печера, але як там цей лід утворився, це дуже цікава історія. Сьогодні я вам про неї розкажу. Продовжується наш шлях на гору. Це Машине улюблене місце, там де скочуються камінці. 400 метрів з точки, куди нас привіз автобус. Ось, тут є у нас якась табличка. Івана Франка. Реально схожий на Івана Франка. Ну, Про каменярів. я бачив дивний сон, немов переді мною, безмірна та пуста і дика площина. І я прикований ланцем залізним стою під височенною гранітною скалою. А далі тисячі таких самих, як я. Мощ! А от там за горами вже не Остерайх, там Deutschland. Убер alles. Зато тут вот, посмотрите, какая красота. Тут у нас снежные вершины.
дійшли до точки, де приїжджає канатна дорога. Тепер треба оце от трошечки пройти. Воно вже дирка вгорі, то печера. Ось така висота. Можна подивитися, яка висота. Оце вся постанова збудована в 96-му році. Тут навіть можна Що не війшли в печеру, тільки піднялися ось отак. І тут уже, коротше, пар іде. Ми зараз заходимо, там далі знімати не можна. Ні, О. там не можна. Так що будемо знімати тайком, ребята. І хоча ця печера розташована на висоті 1656 метрів, ну це над рівнем моря, але вимила цю печеру, то би ви подумали, звісно ж, річка Зальцах, яка тече на кілометр нижче. Річка Зальцах в тому місці протікає на висоті 512 метрів. Так, нам дали такі штуки, горільники. Взагалі ця печера дуже цікава система. Як же там утворюється лід і чому він не тане? Через гору, яка складається з вапняку, просочується вода. Вона опиняється в печері і замерзає, утворюючи всякі льодяні скульптури. Оця штучка трошки похожа на слона, того вони його називають льодяний слон. Цілий рік в печері температура близько 0 градусів. Вона там зберігається через дуже сильний вітер, який влітку завжди дме з печери назовні, не пускаючи тепле повітря в печеру, а взимку завжди іззовні всередину печери, допомагаючи цим всім льодяним скульптурам більше намерзати. Капає вода. Вон тут гляньте, яка постанова тече. Натекла, точніше. Поки ми тут ходимо по дорожкам, наш уважаємий чувак лазить по найцікавішим місцям. Коли ми заходили, був такий сильний вітер, я думав, Машу видує. Я не могла І згорила. Але чому вітер дме так вчасно і так зручно? Печера Айс-Різенвельд, вона похила і досить під великим кутом. Частина печери, де знаходиться лід, вона в самому низу. Те, що в печері холодно і лід, влітку там повітря охолоджується, стає щільнішим, а значить і важчим, і починає опускатися вниз. Таким чином там утворюється такий сильний вітер, який дме назовні з печери. Взимку ж навпаки, морозне повітря ззовні дує в печеру. А геологія — це дуже цікаво. Sorry, Sheldon. Well, geology is the Kardashians of science. Наш юний друг тут розказує про те, що от льодяна стіна, що кожен шар тут в найкращих традиціях дубов-колдунов репрезентує один рік. Навіть те, що здається каменем, воно не повністю камінь. Воно все покрите льодом. Можна приложитися? Удивительно пахнет. Можно приложиться? Да, можно и нужно. Удивительно пахнет. Офіційно цю печеру відкрили дві людини. Антон Посельд у 1879 році і Олександр фон Мьорк. Аж через 30 років Антон Посельд першим поліз у цю печеру, написав про це в журналі, але на це ніхто уваги не звернув, окрім Олександра фон Мьорка, який туди пішов і після якого туди почали ходити багаточисленні експедиції. Але про печеру місцеві люди знали дуже давно, ніхто не знає наскільки давно, але ніколи туди не ходили, бо вважали, що це вхід у пекло. І чесно, я їх розумію. Урна з Олександром фон Меркдом. Він, коротше, був дослідником цієї печери. Це те місце, куди він максимально вдалося йому добратися, найвища точка. Це велика зала, 40 метрів висоту. Так от чувак, він хоч і помер на війні, це була Перша світова війна, але йому дуже сподобалась ця дірка. І він вирішив, щоб його прах сюди поховали в цій печері. Ця штука, наприклад, називається Вежа Посельта. До речі, повне прізвище Антона Посельта – Посельд Зорич або Сорич, Цорич, щось таке. Дізнатись про це не так легко, мені довелось пошаритись по інтернету так нормально. Адже австрійці забувають часто про другу частину прізвища, бо це звучить якось занадто по-славянськи. Сорич – це прізвище матері, наскільки я розумію. Не знаю, ким вона була за національністю, але народився цей пан Антон Посельд у місті Бережани Тернопільської області. Сорич і Зорич – це достатньо популярні прізвища в Україні. Зовсім не здивуюся, якщо виявиться, що його матір була українкою. Адже, як ми з вами знаємо,
пам'ятаємо, українці це народ людинозаготовки, які вважають все своє найгіршим, а чуже найкращим. І де головним здобутком для багатьох жінок є вийти заміж за іноземця, щоб увіз їх в лучшую жизнь, де вони зможуть клястись вірності своїй новій родині. Правда, нова родина при цьому має відповідати високим критеріям номінального ВВП на душу населення, індексу людського розвитку, а також бути членом ЕУ. Але я можу помилятися. Та й Галичина тоді була частиною Австро-Угорщини. Ну, то есть, за границею непонятно, вийшло чи ні. Правда, така краса, як на фото, вона тільки на фото. Очами ви цього не побачите, бо в печері немає освітлення. Це добре. З дуже гарних, комфортабельних печер можу рекомендувати печеру біля Бейруту, це в Лівані. Там є світло, є лимонад, все є. Все є, все. А які ваші улюблені печери? Пишіть в коментарях. Якщо вам подобається це відео, ставте лайки. Якщо вам не подобається це відео, ставте дизлайки. Це дуже важливо для Ютубу і для мене, для моєго сердечка. Пишіть ваші лайки, як ви мене не любите в коментарях. Auf Wiedersehen!